Вітаю вас на календарі 3 січня. В ефірі інформаційна програма «Час». У студії працює Каріна Риган. Про головні теми дня дивіться коротко у випуску. Стрілянина посеред білого дня. Порушники затримані. Новорічні немовлята. Хто першим побачив світ 2019 року? Зимовий відпочинок. Лижний сезон на Закарпатті. Новорічні свята тривають. Відзначаємо разом. 2 січня на Берегівщині серед білого дня влаштували стрілянину. У селі Гать особи, які їхали в Шкоді, кілька разів вистрілили у бік іншого авто, а після цього поїхали у невідомому напрямку. Розшукуване авто патрульні виявили і зупинили близько 16:30 на вулиці Ужгородській у Мукачеві. Деталі про подію у наступному сюжеті. Інцидент, який стався в центрі села Гать, зафіксували камери відеоспостереження. Водій автомобіля «Шкода» намагався здійснити потрійний обгін, через що місцевий житель, який рухався в напрямку Берегова, був змушений з'їхати з дороги. На щастя, ДТП вдалося уникнути. Та на цьому інцидент не завершився. Водій-порушник розвернувся і наздогнав жителя села Гать, нахилився до його автомобіля і спробував вдарити. Після цього витяг з автомобіля сумку, у якій знаходилась зброя, почав нею погрожувати та згодом вистрілив у землю. Згодом порушник поїхав у напрямку Мукачева. Розшукуване авто патрульні виявили і зупинили близько 16:30 на вулиці Ужгородській у Мукачеві. У машині перебувало двоє пасажирів та водій. Останній, за словами правоохоронців, помітно нервував, а потім розповів, що в салоні автомобіля є незареєстрована зброя. За кермом автомобіля перебував 42-річний житель Виноградівського району. Правоохоронці виявили предмет, схожий на травматичний пістолет іноземного виробництва з набоями. Дозвільних документів на зброю водій немає. Попередня правова кваліфікація – частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство, вчинене із застосуванням зброї. Вирішується питання про обрання щодо фігуранта справи міри запобіжного заходу. Усі обставини цієї справи встановлюватимуть слідчі. Поліцейські затримали двох підозрюваних у доведенні до смерті двомісячної дитини у Сумах, яка загинула через обрив і падіння ліфту у багатоповерхівці. Про це повідомляє у Фейсбуці речниця прокуратури Сумської області Наталя Науменко. За словами прес-секретаря, затриманим готують повідомлення про підозру. Як повідомляє прес-служба управління поліції на Сумщині, затримані директор та один із співробітників товариства «Міськ Суми Ліфт». Щодо них вирішуватиметься питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За фактом смерті дитини правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 пункт 1 «Зловживання владою чи службовим становищем» та частиною 1 статті 119 «Вбивство із необережності». Нагадуємо, у будинку у місті Суми обірвався і впав із 9-го поверху ліфт із візочком, у якому був двомісячний хлопчик. До слова, в якому стані ліфти у нашому краю, дивіться у наступних випусках програми «Час». 3 січня у Сваляві по вулиці Мукачевській рейсовий автобус «Свалява-Мукачево» потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Фото з місця події у соцмережі Фейсбук оприлюднив Ростислав Папеш. Як видно на фото, автобус зазнав незначних технічних пошкоджень. Про потерпілих чи жертв ДТП не повідомляється. Причина та деталі автоаварії наразі невідомі. В пункті пропуску «Дякове» румун пропонував прикордонникам хабар. Увечері 2 січня прикордонники Мукачівського загону зафіксували спробу дачі неправомірної грошової винагороди у пункті пропуску «Дякове». Втягнути прикордонників у протиправну діяльність намагався 29-річний громадянин Румунії, який перевищив встановлений термін перебування на території України. Уникнути адміністративної відповідальності чоловік спробував шляхом дачі прикордонному наряду неправомірної грошової винагороди у розмірі 2000 гривень. На злочинну пропозицію іноземця прикордонник відповів категоричною відмовою, а по факту акту пропонування хабара проінформував співробітників Нацполіції. На Закарпатті при отриманні 8 тисяч доларів США неправомірної вигоди викрито начальника виробничого управління житлово-комунального господарства. Встановлено, що посадовець вимагав вказану суму коштів за погодження дозвільних документів щодо відчуження рухомого комунального майна, яке перебуває на балансі даного управління. Затримали його при отриманні другого траншу неправомірної вигоди у сумі 8 тисяч доларів США. В еквіваленті це 200 тисяч гривень. Ще 1 тисячу доларів США посадовець отримав напередодні. Наразі проводяться першочергові слідчі дії. Грошові кошти вилучено із власного автомобіля для фігуранта. Йдеться про рухоме майно, яке перебувало, а саме транспортні засоби, які перебували на балансі даного управління. Попередня правова кваліфікація за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – це вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. За зловживання службовим становищем чоловік освітить в'язниці від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
На Міжгірщині судитимуть директора приватного товариства, який привласнив близько 340 тисяч гривень, виділених на ремонт дороги Торунь-Лопушне. В ході досудового розслідування встановлено, що директор товариства за попередньою змовою з приватним підприємцем, який здійснював технічний нагляд за будівництвом автомобільної дороги Торунь-Лопушне, умисно вніс до акту приймання передачі виконаних будівельних робіт завідомо неправдиві відомості. Згідно висновку експерта, об'єми виконаних будівельних робіт не відповідають обсягам та вартості робіт, визначених в актах, і є завищеними на близько 340 тисяч гривень. Стосовно фізичної особи підприємця, досудове розслідування наразі триває. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто привласнення чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, а також частина 2 статті 366 Кримінального кодексу України – це службове підроблення, що спричинило тяжкі наслідки. У 2019 році українцям слід очікувати на подорожчання таких продуктів, як м'ясо, картоплю та чорний хліб. Ціна на м'ясо зросте на 10-12%, а картоплю на 30%. Про це заявив голова Асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко. М'ясо буде одним з лідерів у підвищенні цін, але в гривні. Якщо рахувати у відсотках, то воно поступиться крупам, картоплі. Ціна на чорний хліб також підскочить, він коштує дорожче, ніж у країнах Східної Європи. З цим нічого зробити не можна, бо імпортувати хліб ніхто не буде, повідомив Дорошенко. Крім того, глава асоціації додав, що через проблеми із сировиною є ймовірність, що підстрибне ціна і на молочні продукти. Також зросте вартість гречки, манної, перлової та кукурудзяної крупи. Єдине, що може впасти у ціні – це пшоняна крупа, бо вона зараз коштує майже як рис. Пшоняна крупа ніколи так дорого не коштувала, тому схильна до зниження в ціні, додав Дорошенко. Держслужба з надзвичайних ситуацій попереджає українців про погіршення погодних умов до першого рівня небезпечності. Про це йдеться у повідомленні на сайті ДСНС. За їхніми даними, 3 січня на дорогах України, крім півдня, ожеледиться, у західних областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду. В день 4 січня випадатиме значний сніг, подекуди з дощем, посилення вітру, ожеледь. Протягом ночі 5 січня – послаблення. Ускладнення погодних умов 4-5 січня відповідає першому рівню небезпечності. Такі погодні умови можуть призвести до порушень електропостачання населених пунктів руху, транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць, ускладнення роботи комунальних служб та будівельної галузі. Більшість аварійних обривів лінії електропередач, що виникли у 3 районах Закарпаття в ніч на середу внаслідок налипання мокрого снігу і падіння дерев, були ліквідовані ремонтними бригадами Закарпаття Обленерго протягом вчорашнього дня. Станом на ранок четверга знеструбленими залишається 11 населених пунктів, із них 9 частково у Хустському районі. Більшість аварійних відключень виникла у ніч на четвер. Сьогодні у першій половині дня електроенергія має бути відновлена у повному обсязі. Наразі автомобільних заторів на 4 перевалах, що на адміністративній межі Закарпаття, немає. Рух транспорту здійснюється у звичайному режимі по всій території області. У новий рік зі снігом Закарпаттям пронеслись рясні снігопади, які вже встигли знеструмити 41 населений пункт. Зокрема, постраждали від негоди жителі Хустського, Виноградівського та Іршавського районів. Про наслідки негоди розкажуть мої колеги. У понеділок електропостачання вдалося відновити у переважній більшості населених пунктів. Відбулося падіння дерев, рятувальники виїжджали на 11 таких викликів. Загалом було розкрижовано та усунено з місць їх падіння 11 дерев. Якоїсь шкоди вони для населення не наробили, адже падали здебільшого на автошляхи краю, також на прибудинкові території. На автошляхах Закарпаття з початком нового року ожеледиться. Рятувальники у перші дні допомогли 4 водіям у буксируванні транспорту. Надавали допомогу як шоферам габаритного, так і легкового. Водіям варто бути обаченими, зокрема тим, які планують долати перевал на Виноградівщині та на Ушку. Щодо автошляхів краю, то вони у нас є зараз мокрими або засніженими. Проїзд забезпечений на всіх автошляхах краю, зупинок в русі немає. Наразі на місцях працюють 67 одиниць техніки та 58 працівників. Синоптики ж прогнозують снігопади та мінусову температуру ще мінімум на тиждень. Кожен день протягом цілого тижня буде проходити переважно слабкий сніг, в день 5-го місцями помірний. Небезпечних явищ на дорогах очікуємо ожеледицю. Поступово у нас очікується зниження температурного режиму, оскільки по висотах буде заходити холодна повітряна маса. Тому на завтра уже протягом доби температура становитиме 1-6 морозу і в горах місцями 7-12 морозу. Нічні температури на 4 і 6 будуть 3-8 морозу, в горах місцями 10-15 морозу. Нічну температуру від 7 до 12 морозу прогнозують і 5-7 січня. Сніг буде падати і 8-го. Україна під впливом чергового циклону. Центр над Санкт-Петербургом. Його улоговна сягає
до Чорного моря. І тут фронтальні розділи пройшли вночі теплий фронт, який дав нас значний сніг, місцями сильний сніг. І ось сьогодні це буде холодна хвиля, а тут ми якраз над холодною хвилею. А потім тут антициклон є над Великобританією, і він поступово буде посилюватись в нашого регіону, але слабкі опади він буде давати, слабкий сніг. Тож не забувайте про теплий одяг та парасольки, і хай погода не зіпсує вам святковий настрій. В зону митного контролю пункту пропуску Тиса Закарпатської митниці заїхав автомобіль Mercedes-Benz реєстраційний знак України. Для проходження митного контролю водій громадянин України обрав смугу руху «Зелений коридор», чим засвідчив, що переміщує предмети, які не підлягають обов'язковому письмовому декларуванню або обкладенню митними та іншими платежами чи зборами, і на переміщення яких через митний кордон України не встановлено заборон чи обмежень. Враховуючи систему ризиків, митники вивели транспортний засіб із загального потоку, направивши у бокс для проведення поглибленого огляду. У результаті огляду автомобіля митники спільно з прикордонниками виявили майже 25 кілограмів незадекларованого каміння бурштину у необробленому вигляді різних розмірів. Каміння було приховане у спеціально виготовленому тайнику між заднім сидінням та багажним відсіком транспортного засобу. Наразі триває митний огляд автомобіля. Нещодавно у Центрі культури і відпочинку «Паланок» відбувся різдвяно-новорічний концерт. Свої творчі роботи цього разу показували 4 хореографічні групи різновікової категорії і хор «Співочі серця». Пісенно-танцювальні виступи вихованців закладу дивилася і наша Олена Добра. Зима для дітей – це передусім пора різдвяно-новорічних святкувань. Концерти на новорічну тематику з піснями, танцями і подарунками проходять у дитячих садочках, школах і творчих дитячо-юнацьких закладах. Підтримують цю добру традицію і у Центрі культури і відпочинку «Паланок». Це традиційний новорічний вечір, він проводиться у нас кожного року для малечі, тому що у нашому центрі багато маленьких діточок займаються по хореографії, є молодша група хора, є курси вивчення німецької мови, також є молодша група. Тому ми вже традиційно робимо це з гарними подаруночками. Дуже добре, діти дуже задоволені, йдуть як на свято, дійсно цікаво, і Миколая святкують, і Різдво. Подобається, що багато людей дивляться, як я маю здатності і чим я можу все розказати про себе, чим я пишаюся. Свої творчі роботи цього разу показували 4 хореографічні групи різної вікової категорії і хор «Співочі серця». Концертна програма була представлена різдвяними колядками, відомими новорічними піснями і веселими танцями. Тут без перебільшення царював дух Різдва. Ми тут співаємо, ми розважаємось. Іптесманхе лекерай, свісумін умі, мазаманхекні, анрізе гросе лекера, індевайна збекера. Про різдвяну пекарню. Ми навіть кліп знімали. Багато дітей вже не вперше бере участь у подібних заходах, але запал від цього не згасає. Вони дуже задоволені тим, по-перше, це їхній перший концерт, вони і готувалися, і чекали, коли вже буде виступ. Вони кожен раз мене питали, коли вже виступ, вже скоро, дуже старалися, готували. Ну, подобається, просто маленько страшно. Дуже всебічно, звичайно, що впливає на розвиток дитини, безперечно, що впливає, дуже позитивно. Центр дійсно співпрацює з представниками з Німеччини та Австрії. Вихованці вже неодноразово відвідували ці країни в рамках різних дитячо-юнацьких фестивалів. Ми за кордон їздимо і показуємо свою майстерність, а також вони сьогодні показали новорічно-різдвяне шоу. Я чекаю поїхати в Німеччину. Організатори концерту сподіваються, що очікування дітлахів від новорічних свят справдяться. У перші години нового року в обласному центрі на світ з'явилось 9 немовлят. 6 дівчат та 3 хлопчики побачили світ 1 січня. Першою була дівчинка о 1 годині ночі 20 хвилин. Усі 2 дівчинки – двійнята. Одними з першими побачили світ у новорічну ніч. Мама їх народжувала методом кесарового розтину. Дівчатка нині у спеціальних боксах. 2 красуні важать всього по 2 кілограми. А звуть їх Каріна та Рената. Ми їсти хочемо. У нас час їсти. Ми зараз будемо нести дитинку. 12 години вони вже просять їсти. Так що тут насосками не користуються, заборонено. Лише все грудне годування. Так що вони будуть йти до мами. Родилися у нас 4 години, 4.01, дві дівчинки і 4.03. Вони мами стячили.
А от своїй доні молода породілля села Концево ще імені не дала. Дівчинка у новий рік народилася першою. О 1:20 її мама почула перший плач донечки. Моя дівчинка важить 2500, над іменем ще думаю, я щаслива, що стала мамою саме в новорічну ніч. У Пологовому Ужгорода, кажуть, переважно народжували у святкову пору дівчат. Всього на світ з'явилося 10 немовлят. Шестеро дівчаток і троє хлопчиків народилося. Перші пологи, перша дитинка народилася у час 20 ночі, це була дівчинка. Були. У час 35 хлопчик у нас був, ну і в 4:01-4:03 народилася двійня. Ми раді тому, що не потребували ніякого лікування, втручання, і щоб зможе дитинка бути сумісно з мамкою перебувати. Це вже для нас є подарунок. Та найголовніше, кажуть медики, що всі немовлята та їх мами здорові. На Тячівщині борці з греко-римської боротьби провели підсумкові новорічні змагання. У традиційному новорічному турнірі взяли участь 120 юних спортсменів із 14 населених пунктів району. Детальніше про змагання у наступному сюжеті. Учасники турніру з греко-римської боротьби в Тячеві змагались у 4 вікових групах. Наймолодші борці 2010-2011 років народження, діти віком від 9 до 10 років, за ними 11 та 12-річні, та й найстарші 13-15-річні юнаки. Загалом 120 борців. В загальнокомандному заліку перше місце виборола команда Тячева, на другому місці – команда з Тересли, на третьому – гості з Києва. На сьогодні сама сильна школа юнацької боротьби – це Тячівська. Чому? Тому що працює 7 тренерів в районі. П'ять килимів у районі. Працює 7 тренерів, ще раз повторюся. Це всі мої учні. Мастера спорту, чемпіона та призера України, зборники країни. Юрій Лупан всього 3 роки на татамі. За цей короткий час він вже встиг стати дворазовим чемпіоном України серед кадетів. Каже, майже щоденні спаринги і тренування тільки підсилюють бажання перемагати. Мені дуже вдалося, дуже тяжко ця перемога. Був у мене хороший суперник за вихід у фінал Яковлю Олександр. Я його дуже тяжко виграв і у фіналі завертайло. І друге намір став з Арміра. Багато років поспіль турнір з греко-римської боротьби в Тячеві проходить за підтримки народного депутата Василя Петьовки. На протязі грудня місяця це вже 6-ті змагання, які підтримує Василь Васильович Петьовка. Ну, хочу сказати, що, як ви бачили, в участь прийняло більше 120 дітей в цих змаганнях різної категорії. Всі вони, переможці, отримали медалі. Були нагороджені в номінації, ну і, звичайно, перше, друге, третє місце – командні змагання. Спеціальних відзнак удостоїлись кращі спортсмени, успіхами яких пишаються відділення греко-римської боротьби Тячівської ДЮСШ. Тячівець Юрій Лупан, Юрій Покорба з Нижньої Апші та найменший, але перспективний учасник змагань Петро Фера з Ганичів. Також усі учасники турніру отримали до свят солодкі подарунки. Ну і на Закарпатті вже у самому розпалі лижний сезон. Любителі активного відпочинку їдуть у гори, щоб проїхатись із гірських схилів з вітерцем. Ну а деякі туристи люблять просто помилуватись засніженими Карпатами та подихати кришталево чистим повітрям. Своїми враженнями від засніжених Карпат поділиться Світлана Комлєва. Якщо торік у цей період снігу у Карпатах насипало ще не так багато, то цьогоріч його хоч відбавляй. Любителів активного відпочинку, яким до вподоби карпатські схили, вистачає у цілій Україні, навіть за кордоном. Тут туристів приваблюють помірні ціни та чудова атмосфера. Ми самі з Харкова, вже 20 років живемо в Германії. Ми приїжджаємо сюди третій раз вже. Ми з друзями зустрічаємося тут. Завтра к нам ще прийде скільки? 5 сімей? Одного німця привезли. Жених – наша дочка. Тут веселіє. Веселіє, так скажемо. Настроєння краще, душа краще. Недорого, недорого. А пікне? Супер сніг. Недорого. Недорого, левне. Супер. Сніг, супер. Лідей мало, супер. Новий рок. Новий рок. 2 января. Туристи приїжджають з різних куточків України, зі всієї України, навіть іноземці у нас приїжджають на цей період. Власники турбаз за трасами доглядають. Ну а біля кожного підйомника можна побачити і інструкторів з гірських лиж. Вони без роботи у цей період не сидять.
для кожного своя пора року цікава. Осінь дуже цікава, дуже красива. Ну, зараз, так як у нас зима, люди приїжджають покататися на лижах. А це супер відпочинок. І я бачу тих людей, які приїжджають вже другий-третій раз, бо я кажу, що лижі – це така штука, яка пристане до вас і на все життя. Вже їдуть батьки, вже дітей тягнуть. І лижі настільки цікаві і затягають людей, що діти, коли вдома сидять, їх не можна від комп'ютера відірвати. А коли вони вже стали на лижі, попробували, їм все стало цікаво, то мати не може їх загнати у номер. Початківці помилки роблять найбільше, бояться. Найбільша помилка – це страх, недооцінка себе. Якщо людині правильно пояснити, щоб вона не боялася, катаються всі. Окрім того, до вподоби відпочивальникам і те, що тут є траси різної складності, як для новачків, так і для професіоналів. А ще, кажуть, приваблює смачна кухня, гостинність Закарпаття, ну і, звичайно, чудова природа. Красиво як! Сказочний ліс, міста красиві, свіжий воздух, тишина, клас. Діти займаються просто досугом спортивним. Подивитися на красу природи і просто відпочити. Смереки, гори. Їздимо переважно взимку, тому що взимку по-справжньому відчувається дух Нового року, дух Різдва. Дуже красиво, уютно, атмосферненько. У вас тут дуже красиві міста, на них і приїхали посмотреть. Понравилась ментальність людей. Дуже привітливі люди, це в першу чергу понравилось. Мабуть, краще відпочинку взимку, ніж катання на лижах на Закарпатті і не придумаєш, адже тут є для цього всі умови та можливості. Хоч лижників на гірських схилах і вистачає, однак, кажуть власники туристичних баз, торік відпочивальників у цей період було більше. На жаль, до нас кожного року на Новий рік і на зиму приїжджають багато білорусів, на цього року вони всі відмовились. Ну, їхня... Вони замовили місця, як завжди, в кінці вересня ми починаємо приймати замовлення, але тільки об'явили на другий день, вони об'явили, що вони не можуть їхати в зв'язку з воєнними подіями. Ми їм пояснювали, що в нас нічого такого нема, але, на жаль, вони нам не повірили. Та більша половина зими ще попереду, а прогнози синоптиків любителів активного відпочинку тішать. Тож на питання, як активно, весело та цікаво провести час в Закарпатті, відповідь очевидна – уперед у гори. Такими подіями запам'яталося 3 січня. Завтра дивіться про таке. Статистика ДТП у новому році. Водіння у нетверезому стані. Візит Уляни Супрун на Закарпаття. Питання та відповіді. Це всі новини станом на сьогодні. Мирного нам неба над головою і бережіть себе. Бувайте!